У Черкасах сплели гігантський вінок. У ньому півтисячі штучних квітів, півсотні метрів стрічки та близько 100 кілограмів колосків. Вінок створювали кілька днів, аби представити на всеукраїнському творчому молодіжному вічі. Катерина Ковбій бачила. Черкаси на день поринули в етнічну атмосферу. На всеогляд у сквері – гігантський вінок. Його впродовж кількох днів плели музейники. Вінок длиною 45 метрів. Він состоїть із 18 частин, 2,5 метра кожна. Здесь задействовано 500 искусственных цветочков, 50 метров атласной ленты желтоблакитной и 15 снопов, где-то, наверное, около 100 кілограм. Окрім гігантського вінка, ще й традиційні. Плести їх тут навчають народні майстри. Ви дивіться, отак прикладуєте, і тут оце і закріпляєте. Він тоді рідшенький, але гілочки стоять у це. Усе це відбувається в межах всеукраїнського творчого віччя «Україна вражає». Тут і концерти, і виставки, і майстер-класи. Всеукраїнське молодіжне творче віччя, стержнем якого є творчий конкурс. В творчий конкурс на створення найпатріотичнішої ідеї, яку об'єднує вінок. Тобто вінок є такою червоною ниткою по всіх роботах. Містяни від такого фестивалю в захваті. Кажуть, тут і справді є на що подивитись. Такі події, в принципі, вони важливі, тому що час у нас такий невеселий, важкуватий трішечки, але відволікатись потрібно, і це правильне русло, куди треба відволікатись. Після фестивалю гігантський вінок розберуть і віднесуть до художнього музею. Там на нього зможуть подивитись всі охочі. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка Новини.